Пане Романе, що вам відомо зараз про ситуацію на передовій, зокрема ситуацію у Бахмуті? Я розумію, що протягом дуже тривалого часу, мабуть, найперше, що ми чули, що ситуація стабільно важка. Деякі зміни відбувалися, і от зараз так з'являється інформація, що зусиллями важкими, але вдалося стабілізувати, і ніяких незрушень далі з боку росіян уже не відбувається. Чи це так? Ситуація на Бахмутському напрямку дійсно складна, вона продовжує бути складною. Кацапня сточує там свої зуби, сточує свій бойовий потенціал, сточує всі свої ресурси для своїх продовження своїх наступальних дій. Кацапи викидують туди величезну кількість артилерійських снарядів, кладуть там величезну кількість свого особового складу. Він там просто нищується і перемелюється. Ми з батальйоном «Свобода» зараз знаходимося на бойовому злагодженні, на доукомплектуванні. Хлопці з 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» міцно тримають позиції там, де ми знаходимося, поряд з тими позиціями під Бахмутом. І спілкування з ними доповідає, що кацапи зараз менш активні, та все ж наступи не припиняються, намагання їхні не припиняються. Там такий собі цей мікс зберігається, ці недобитки вагнера, там мобілізовані ці є дешевешники. Цих недобитків вагнеров там згребли в одну кучу і кинули в останній бій. Потенціал бойовий. Бойовий потенціал кацапської армії там сточується. Я щиро переконаний, я щиро надіюся, щиро сподіваюся, що наш анонсований весняний наступ, він почнеться саме з Бахмута. І ми, коли допідготуються, і ми з батальйоном «Свобода», і інші підрозділи, і дуже крепко вдаримо по окупанту, виб'ємо його мінімум до кордону, а далі будемо чекати подальших наказів. Дуже щиро зичу вам цього, зичу стійкості в першу чергу, тому що неймовірну стійкість, неймовірне завзяття продемонстрували, вже і демонструють зараз українські воїни на цьому напрямку. А от якщо ви говорите, що російські зусилля дещо стишуються, в чому стишуються? Менше обстрілів, менше артилерії чи менше ось цих живих хвиль? Я так розумію, що їхній мобілізаційний ресурс зараз страждає. Тому що те, що там іде прихована мобілізація на Кацапі, це ні для кого не секрет. І те, що там ховаються, скажімо так, чоловіки призовного віку, ховаються. Те, що зараз там плакався той бункер, бункерний, цей повар бункерного, що йому не дають мобілізовувати вагнер зеків, це теж ресурс. Там ідуть внутрішні величезні конфлікти, колосальні конфлікти, що насправді відіграє нам на руку, тому що ці їхні внутрішні конфлікти розосереджують увагу і, відповідно, вони прикладають зусилля на те, щоб перегризтись один з одним. Я щиро сподіваюся, що ця гризотня в них, вона дойде до того, що, власне, вся ця імперія, ця кацапська, вона рухне, розвалиться на незалежні народи, ті, що там проживають зараз, поневолені. І, відповідно, і Україна заживе, і народи ті заживуть. І, власне, я думаю, світ здихне з облегшенням, з тим, що ця недоімперія і той недобункерний імператор, недоімператор здохне, і імперія та рухне. Пане Романе, ось інформація про так званий снарядний голод. Час від часу вона з'являлася, ну, навіть на передовицях, оці заголовки про те, що нарешті у росіян закінчуються снаряди. Але, імовірно, нам дуже цього хотілося. Можливо, росіянам вдається налагоджувати більше виробництва або долати проблеми в логістиці, але нині обстрілів все одно багато. Чи все ж таки на якихось ділянках фронту, чи у Бахмуті, чи на якихось інших частинах, що вам відомо від ваших побратимів, від ваших колег, дійсно стає от цих обстрілів використання Росією артилерії менше? Ну, не можна сказати, що їх набагато менше. Вони також інтенсивні, і Кацапня так само дорушує місто Бахмут, дорушує населені пункти поряд з Бахмутом. Вони просто трошки зменшили в територіальності обстріл. Що якщо раніше вони накривали квадратний кілометр, зараз криють квадрат порядка десь 333 квадратних метри на 333 квадратних метри. Це якщо хто знав по рахунку, один до 9 ділиться кілометр і відповідно один квадратик. Але все ж таки це велика територія більше, ніж футбольне поле.
це знищують вони повністю якісь там квартали. Здебільшого вони знищують коли ті квартали, які колись були житловими, ті, які колись десь бігали, гуляли діти. А зараз там руїна, розруха і просто все нищиться. Як такового снарядного голоду, на жаль, в них немає. В них величезна кількість артилерійських снарядів, мін, величезна кількість мінометів, артилерійських установок. Воно старе, воно радянське, воно неточне. Але, на жаль, воно стріляє. І воно стріляє по нашій з вами території, по нашій рідній Україні. І це нам потрібно однозначно зараз набагато більше того озброєння артилерійського для нас, що обіцяли західні партнери. І бажано як можна швидше і як можна більше, щоб ми цю нечисть могли їм не те, що відповідати, а щоб ми їх могли подавляти своїм вогнем. І, відповідно, в той же момент вони будуть просто розбиті вщент. А хлопці, які в нас вміють це робити, хлопці, ті, які це робили, ми як мінометники батальйону «Свобода», у нас хлопці з другої міни потрапляли по цілі. Якщо дати нам дійсно якісні міномети, і я переконаний, в інших підрозділах так само є такі рекси, що можуть багато що зробити. Дати якісні міномети, якісні гаубиці, якісні артилерійські установки з новітніми снарядами і мінами, ця вся нечисть виб'ється дуже швидко. Пане Романе, і ще один аспект, він загалом потенційно може бути важливим, може бути пов'язаним із звільненням Донбасу українського. І, вочевидь, от якась дещиця цього уже була в Бахмуті – це вуличні бої. Це дуже урбанізована територія, це територія, де населений пункт переходить у населений пункт. І я розумію, що така зустріч українських військових і росіян, які намагалися захопити хоч би там десятки метрів чи сотні метрів на східному березі Бахмутки, от вже в житловій забудові відбулася. Скажіть, будь ласка, якщо вам відомо про це від ваших колег військових, які уроки можна із цього вивести? Адже кажуть, що саме вуличні бої – це неймовірно складний от у військовому плані, ну чи не найскладніший такий елемент війни? Ну, розголошувати в прямому етері всі секрети того, що як відбувається безпосередньо вуличний бій, штурм будівлі, ну, в прямому етері не буду, так як кацапи теж моніторять наш інфопростір і можуть це використати в своїх якихось цілях. Але так, дійсно, штурм будівель і вуличні бої – це надзвичайно кропітка і має бути досконало підготовлена операція, адже це надзвичайно небезпечно. Дуже величезні, тому що кожен поверх, кожна будівля – це як плацдарм. Це як оборонна фортеця, в якій може бути дуже небезпечно. Тому, власне, я переконаний, що хлопці, ті, що зараз знаходяться там і стикнулися з такими діями, вони знають, що робити, знають, як вибивати кацапню з будівель. І я більш ніж переконаний, що наші хлопці набагато краще підготовлені. Це не те, що переконаний, я це знаю. На 100% впевнений. І на прикладі батальйону «Свобода», і спілкуючись з іншими підрозділами, і на прикладі бригади «Рубіж», це надзвичайно підготовлені хлопці. А той контингент, який там, не можна сказати, що в кацапні немає підготовлених. Є в них підготовлені, на жаль. Є там дійсно теж ті, хто з якими складно. Але основна їхня маса – це зброд чмобіків і зеків вагнеров. Основна маса, подавляюча. А ті, що дійсно там щось можуть, їх притримують на більш складніші операції. Та все ж я переконаний, що наші хлопці, вони все рівно більш підготовлені і просто кращі. І, власне, через це, ну, я переконаний, що кацапня там успіхів немало і мати великих не буде. Романе, ми розуміємо, що зараз от найперше, те, що найбільше потрібно українській армії, це допомога зараз від наших західних партнерів, це боєзапас, це авіація, це техніка, яка до нас доїжджає зараз, але хотілося б, щоб доїжджала швидше. Про це говорить і президент України, закликаючи, аби ця допомога була іще інтенсивнішою, тому що зараз Україні це необхідно для того, аби в перспективі переходити до контрнаступу. Чи буде він весняним, чи буде він літнім, це врешті-решт не так важливо. Важливо, щоб він був дійсно гарно підготованим і ефективним, аби це був рух до української перемоги. Але от зараз, поки тривається підготовка, я розумію, що українські волонтери зібрати і купити там леопарди чи F-16 навряд можуть.
можуть. Але, можливо, є у вас, у військових, побажання до них, що зараз необхідно вам постачати прямо зараз або накопичувати, що буде необхідне в найближчий час, що можуть виконати українські волонтери, тому що ми знаємо, що в їхніх силах теж дуже-дуже багато. Наразі для того, щоб якісно проводити коригування вогню і артрозвідку, відповідно, потрібні мавіки, потрібні дрони, потрібні лелеки, крила, потрібні очі в небі. Це надзвичайно важливо, адже зараз в Кацапі це теж з'явилося. Якщо раніше ми в одні ворота вигравали там з приводу розвідки в небі, то зараз Кацапи надолужують ці моменти, і в них теж з'являються теж дрони, в них теж з'являються засоби для того, щоб спостерігати з неба. Нам потрібні системи РЕП, щоб подавляти їхні дрони. І, відповідно, нам потрібно більше наших. Тому що, власне, якісна розвідка і якісне коригування – це запорука того, що та міна, той снаряд полетить точно в ціль. Це запорука того, що якщо в небі будуть постійно очі, що до нашої піхоти впритул не підійде якась група із цих кацапів. І ця вірогідність тоді зменшується в рази. Тому зараз першочергово і надзвичайно потрібно – це очі в небі. Спасибі вам. Завдання отримали. Завдання будемо виконувати. Роман Конон, лейтенант батальйону «Свобода» Нацгвардії України, з нами на прямому зв'язку. Дякую за розмову, дякую за вашу службу, за ваше служіння. До нової зустрічі в ефірі. Рухаємося до наступних тем.